Представники організації інвалідів Союзу Чорнобилю України у Чернівецькій області мають чимало претензій до наших чиновників. Зокрема, працівників соціального захисту населення, мовляв, програми, запроваджені самим Міністерством соцзахисту України на Буковині, не виконуються. Тож люди вимагають створити реєстр наданої допомоги та оргкомітет. Наталя Гатеш продовжить тему. Підтримки від держави стає все менше, тож чорнобильці кооперуються в громадські об'єднання, аби гуртом вибивати собі обіцяні пільги. Нині на Буковині є дві такі обласні організації. Представники Союзу Чорнобилю України кажуть, їм легше працювати безпосередньо з Києвом, аніж з нашим соцзахистом, який, за словами чорнобильців, неякісно виконує свою роботу, оскільки обіцяні державою путівки на санаторно-курортне лікування потрібно постійно вибивати. Більшість навіть людей за 30 років отрималося 1-2 рази путівку. А деякі люди отримують і 2 рази на рік. Ну, це недопустимо, тому що треба охоплювати всіх для того, щоб не виникало якоїсь соціальної напруги. Також чорнобильці пропонують створити реєстр наданих послуг, де будуть вказані всі дані, хто, коли та в якому розмірі отримав допомогу від держави. Наразі пільг у ліквідаторів залишилося не так багато, як це було декілька років тому. Стаціонарне лікування та медикаменти поки безкоштовні. Обласна лікарня. Виділено в цьому році медикаменти на суму 30,5 тисяч гривень. Проліковано 15 всього людей. Я рахую, що це за півроку дуже мала кількість вас, чорнобильців. Хоча ліквідатори повинні стаціонарно пролікуватися обов'язково хоча б раз на рік. Лише в онкодиспансері за 6 місяців цього року, за словами експертів, пролікувалися 28 чорнобильців. Медикаментами забезпечила держава. А поки фахівці відповідали на запитання членів Союзу Чорнобилю України, до розмови приєдналися і представники обласного об'єднання «Чорнобильці Буковини». Щоправда, питання більше було до своїх колег. Я ліквідатор, так? Да. Я не знаю, де воно знаходиться. Скільки ви вже років працюєте? А чому ви не хочете з чорнобильцями Буковини працювати? Не працювала і дуже неефективно. Це дуже неефективно. У представників об'єднання чорнобильців Буковини є свої думки щодо цієї ситуації. Кажуть, це боротьба за владу. Ми навіть не можемо їх перевірити тут на місці. Тільки в Києві повинні. В Києві ніхто не береться. Я одно скажу, що це якась нечесна організація. Єдине, що мало об'єднувати ці громадські організації, це жага допомагати людям, які постраждали внаслідок найбільшої техногенної катастрофи, а не звинувачення, які лунають на адресу один одного. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.